стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю з початком нового робочого тижня. Час новин на СТС. Мене звати Юлія Настенко. Наші журналісти вже зібрали найцікавіші події понеділка, 15 травня, життя Сумщини, і готові розповісти вам. Далі коротко про головне. Неспокійні Суми. Депутати зібралися на сесію через бійку в міськраді й побиття депутата. Аварійний понеділок. На Харківській одразу дві ДТП з маршрутками. В Україні завершився головний пісенний конкурс Європи. Єврофани були і у Сумах. Питання безпеки та криміналу. У Сумах екстрено збирали сесію міських депутатів. Головним питанням стала безпека сумчан. Саме бійки та побиття останніх днів спровокували депутатів до дій. Які рішення думали приймати? Дивіться далі. Вночі у неділю у Сумах побили депутата міської ради В'ячеслава Калініченка. Чоловіка доставили до лікарні. Там констатували закриту черепно-мозкову травму, забійну рану голови та перелам пальця. Наразі він у лікарні. Коли повертався додому, побачив двох невідомих йому чоловіків. Вони були вдягнуті в куртки з капюшонами. Без будь-яких пояснень вони накинулись на нього та побили палицями залізними. Тепер же екстрено зібрали сесію міської ради, щоб обговорити питання безпеки у Сумах. Рішення збиратися прийняли після бійки між депутатом та активістом на комісії з питань підняття тарифу. Ця сутичка сталася 10 травня в міськраді. Наразі правоохоронці ведуть слідство з цього приводу. Депутати ж вирішили звернутися до уряду, аби розібратися, хто винен. Депутатський корпус Сумської міської ради повідомляє про факти розхитування соціальної і політичної ситуації в місті представниками угрупування так званого ГО ВПО «Східний корпус». Просимо провести об'єктивне та неупереджене розслідування за фактами протиправних дій. Запросили учасників бійки, яка саме і стала причиною сесії. Да, перегнув, согласен. Ну, это не тот повод поддавать сразу репрессиям, вызывать в полицию, вручать підозри. Я не патріот. Хорошо, ну, я просто не хожу и не кричу на каждом углу, то, что я атошник и год был там. Конечно, я недоволен тем, что происходит в моей области, в моем городе. Безпеку чиновників та депутатів обговорювали геть усю сесію. Згадали і про погрози, і спалені машини, і навіть викрадення людей. Ми можемо грати демократ, може грати Робін Гудів, ми можемо там показувати, хто більше любить нашу неньку Україну. Але є черта, червона черта, яку нікому не дозволено переходити. Саме останніми роками тенденція до провокацій зростає, кажуть правоохоронці. Приміром, на одному з виконкомів невідомі кидали димову шашку, аби зірвати засідання. Втім, про підозру ніхто нікому не оголошував. Деякі ж депутати пояснюють цю тенденцію провокаційним транспортним питанням. Саме навколо цієї теми розгортаються найбільші пристрасті останнього року. Я кажу конкретно про ті події, про які я знаю, про шашку на виконавчому комітеті, про драку на робочій групі. Я дуже сподіваюся, що ця подія щодо побиття нашого колеги-депутата також буде, власне, правоохоронними органами належним чином досліджена. Це ланки однієї величезної цепочки. Дій конкретно влади. Сам же депутат, заради якого зібрали сесію, попросив перенести розгляд цього питання, мовляв, текст звернення написаний недосконало. Давайте зараз всіх вислухаємо і до чергової сесії попрацюємо над нормальним текстом. Якщо ми зараз почнемо узгоджувати текст, ми звідси не вийдемо до вечора, і я не впевнений, що вийдемо таки до вечора. Відтак розгляд цього питання перенесли на чергову сесію міської ради, яка відбудеться 31 травня. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС. Контроль чи перешкоджання? Сумського підприємця чи не щотижня перевіряє інспекція з благоустрою. Збирають наради, оглядають територію, однак причини своїх візитів не повідомляють. Підприємець у розпачі, каже, усю душу і чималі гроші вклав у благоустрой території біля магазину, за що йому тепер намагаються дорікати. Чому підприємець опинився під прицілом інспекторів, Ніна Коломієць спробувала розібратися. Цей магазин на вулиці Римського-Корсакова нещодавно перевтілився. Тут навели лад як всередині, так і ззовні. Було положено більше 300 квадратних метрів брусчатки. Фасад здання був обліцьований кирпичом. Помінені бордюри по периметру. От. Містами був проложений новий асфальт. Місцеві кажуть, дуже раді змінам, адже й проходити повз приємно, і навіть до під'їздів коштом бізнесмена облаштували доріжки із плитки. Звісно, удобно, я вже ж хорошо плитка.
і асфальт тут хороший, аби нам там таки прослали дорогу возле дому, щоб ми не падали і йшли нормально. Так і повинно бути скрізь би, і під'їхати удобно, і все остальне добре. От тільки недоліки запримітили інспектори з благоустрою. До підприємця зачастили з перевірками, причому офіційних претензій не висувають, а збирають наради без пояснень. Олександр Іванович, я пригласив. Поліцію хтось визивав сюди? Я не готов сказати. Конкретно. Дзвонітесь на 102, вам дадуть відповідь. Вибачте, будь ласка, я зібрав нараду. Ну що ви це займаєтесь ерундою? А яку по поводу чого? Ви ще заснімете, щоб я тут заматюкався на вас, чи що? Сергій Дмитрович, я дякую, що ви знайшли, тому що тут були по. Скажіть, будь ласка, хто жалувався? Значить, Микола Іванович, скажіть, будь ласка. Антон, є питання? Значить, я дякую всім за роботу. Займаємося, будь ласка, по роботі. Дякую. Це Микола Яковенко, заступник начальника інспекції з благоустрою. Саме він регулярно навідується до підприємця із перевірками. Вони зробили парковку. Парковку, жодних документів, що засвідчує встановлення парковки в даному місці, відсутні. Значить, відповідно, неодноразово скаржилися люди про те, що коли заїжджають машини, вони заїжджають по тротуару. Вот здесь стоянка, здесь бордюры были старые, да? Я ничего технологически не менял. Просто взял, поменял старые бордюры разрушенные на новые. Так, там, где были ямы в асфальте, я привез нового асфальта и положил новый асфальт на эти ямы. Все. Для того, чтобы сделать что-то хорошее в нашем городе, вот, получается, что нужно собрать кучу документов, пройти кучу проверок, вот. А в итоге потом еще тебя обвиняют, что ты что-то сделала не так. Підприємець у розпачі. Каже, облаштував усе по совісті, має на руках дозволи, однак замість допомоги отримує лише палки в колеса. Ну, от я готов йти на встречу городу. Я потратив сюди свої гроші, то приблизно 140 тисяч гривень на этот благоустройство. Я говорю, а чим ви займаєтесь? Ми контролюємо. Якщо відійти від цього місця 100 метрів вправо або вліво, вот, можна увидеть і свалку мусора, вот, і машини їздять по газонам, що контролюють. За поясненнями ми звернулися до начальника інспекції. Той говорить, офіційних претензій до підприємця немає. Скарги надходили в телефонному режимі від якоїсь жінки. Сьогодні, переглянувши всі матеріали, письмових скарг до нас не надходило. В мене, зокрема того, що був тільки просрочений дозвіл, і всі ті об'єкти, які цей суб'єкт організовував, ну, до благоустрою, те, що бачив я, питань у мене немає. Начальник інспекції пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль і розібратися у діях своїх підлеглих. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Аварійний понеділок у Сумах. За годину на вулиці Харківській трапилося одразу дві ДТП за участі маршруток. Аварії сталися саме у час пік. Чи постраждав хтось із пасажирів та чи понесе хтось відповідальність, розкажу далі. Новий робочий тиждень розпочався для сумчан аварійно. Близько 5 ранку на перехресті Харківської та проспекту Лужпи лоб в лоб зіштовхнулися легковик та маршрутка. За версією копів, водій «Ополя» вилетів на зустрічну смугу і протаранив руту з пасажирами. При цьому керманич легковика був під градусом та ще й без водійського посвідчення. Постраждалих немає. Водій та пасажири кинулися навтьоки. На вулиці Харківській патрулював екіпаж патрульних, який помітив це ДТП, та людей, які намагаються залишити місце події. Інспектори нас догнали та затримали водія, також декількох його пасажирів. Як з'ясувалося, вказаний чоловік не отримував взагалі водійського посвідчення, також він мав ознаки алкогольного сп'яніння. На водія склали адмінматеріали одразу за чотирма статтями. Вже за годину знову ДТП і знову на Харківській. Тепер не роз'їхалися міська маршрутка номер 6 та міжміський спринтер. Водитель «Газелі» утверждає, що у нього пропали тормоза. Як його випустили на лінію, я не розумію. Три години тому він якоби проходив медико-механіка. Тормоза у нього відказали, він догнав от автомобіль. Свідки кажуть, рута була вщент, заповнена людьми. Дивом ніхто не постраждав. Її водій із журналістами небагатослівний. Не витримав дистанцію. А, ви не витримали дистанцію. А скільки пасажирів було в машині? 19. А є ли постраждавші? Юр, дай водій. А як вас зовут? Та не треба, я розснімаю.
Міській маршрутці дісталося добряче. Шматки від її бамперу та капоту розлетілися по трасі. У спринтера ж розбита задня фара. Водії ж вирішили розійтися європротоколом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Тим часом у Сумах знову обговорювали питання підняття тарифу на проїзд у маршрутках. Цього разу вже громадські активісти. Вони переконані, підвищувати тариф перевізники не мають законних підстав. Чому? Дивіться далі у сюжеті. Розмови про сумський транспорт не стихають у громадськості. Спочатку активно обговорювали питання поспіхом проведеного транспортного конкурсу. Тепер же, коли перевізники вчергове зажадали підняття вартості проїзду, громадськість неабияк обурилася. Експерти кажуть, коли маршрутки виставляли на конкурс, вони мали бути в ідеальному стані. Тепер же перевізники вимагають грошей, аби, мовляв, ці ж машини ремонтувати. Виконком все ж таки приймає рішення конкурсної комісії, і за результатами конкурсу перемагають конкретні перевізники, які тепер намагаються нас шантажувати. Вони тепер кажуть, що наші маршрутки ламаються, і нам потрібно повишати вартість проїзду, щоб їх ремонтувати. Під час конкурсу всі ж маршрутки ж повинні були бути в належному технічному стані. І це при тому, що елементарних точних розрахунків не надають. А міфічність їх цифр, схоже, цілком влаштовує виконком. Перевізники в своїх розрахунках подають пропозицію, що ми хочемо їздити з рентабельністю 10%. Наскільки це достовірно, ми не будемо зараз судити. Міська рада пропонує, хлопці, а от наші, ви говорите, що ви їздите по 5 гривень за кілометр, а наша пропозиція, а давайте ми закладемо розрахунок, начебто ви їздите по 10. Один із важливих факторів у формуванні тарифу – точний розрахунок пасажиропотоку. І знайти його, кажуть активісти, простіше простого. Пропонують навіть конкретні варіанти. Технологій дешевих повно. Є датчики на вхід і вихід, можна ставити, і чек, який люди заходять, відчитують, люди виходять, відчитують. Було б бажання. Можна встановити за счет бюджету, це совершенно недорого. Чи прислухаються до думки громади у міськраді, побачимо згодом. А ось чи безпечно їздити таким громадським транспортом – питання риторичне. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко та Олександр Білявський. Новини СТС. Поспішив і влетів у паркан. Водій білого Део Ланос хотів обігнати Нісан і не впорався з керуванням. Його занесло прямісінько в бетонну огорожу, яка розлетілася вщент. Наслідки та причини ДТП – далі. Білий Део Ланос розбитий вщент. Після того, як зачепивши Нісан, він влетів в паркан стоянки. Не пощастило також припаркованому ВАЗ-2108. Бетонний паркан розлетівся і розбив вікна Ладі. Пасажирка Нісан говорить, вони їхали з вулиці Лінійної, як почули удар збоку. Їхали оттуда. Чоловік заснув і стукнув нас, і вилетів сюди. І все. Як повідомили патрульні, водій Део Ланос під час здійснення обгону зіткнувся з Нісан, виїхав на зустрічну смугу і влетів у паркан. Водій головою влетів у лобове скло. Швидка зафіксувала забій голови. Водій від госпіталізації відмовився. Під час оформлення адмінматеріалів інспектори помітили, що водій Део має ознаки алкогольного сп'яніння. У медичному закладі в нього зафіксували 1,8 проміли алкоголю, що майже в 9, що понад 9 разів перевищує допустиму норму. Матеріали передадуть до суду. Водію загрожує штраф у розмірі більше 10 000 гривень і позбавлення права керувати транспортним засобом на 1 рік. Ірина Котлярова, Олександр Олексінко. Новини СТС. Працівники сумського НВО отримують зарплату за грудень. Про це сьогодні звітував гендиректор підприємства губернаторові. Також повідомив, коли мають намір виплатити решту грошей фрунзенцям. Про ситуацію на заводі – далі у сюжеті. На нараду до губернатора директор заводу прийшов із радісною новиною. Сьогодні має завершитися виплати зарплат на СНВО за грудень коштами, які прийшли із держбюджету. За наявною інформацією, заборгованість за грудень погашена, і є розуміння, як буде погашатися заборгованість найближчі кілька місяців. Нагадаємо, через зарплатні борги заводчани мітингували не один раз. Останній – наприкінці квітня. Тоді тисячі невдоволених працівників заводу перекрили дорогу і вимагали зарплати за останні 5 місяців. Тоді до них гендиректор заводу так і не вийшов. Не прийшов він і наступного дня на круглий стіл. І ось лише через 2 тижні Олексій Цимбал з'явився на засіданні у губернатора. На
предприятии на сегодняшний день ситуация сложилась критическая. Да, действительно, у нас по сравнению с прошлым годом задолженность увеличилась уже до 5 месяцев. У свою чергу представники обласної ради розцінюють ситуацію на заводі як доведення до банкрутства. На жаль, власники підприємства, мабуть, зовсім іншого мають мету щодо подальшої, як ви говорите, цього підприємства. Можливо, єдиний вихід вони бачать – це банкрутне підприємство. Гендиректор СНВО каже, через брак замовлень страждає усе підприємство. Суму додає й те, що виграні заводом тендери скасовують. Втім, обіцяє усіма силами побороти цю проблему. Поки предприятие не може вийти на режим виплати текущого рівня начислення зарплати і погашення долгу. В маї і місяць ми платимо, по суті діла, довги в розмірі одного місячного начислення. Представники облдержадміністрації обіцяють не залишатися осторонь проблеми підприємства. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС. Гілка може спричинити лихо. Другий тиждень зламана гілка берези висить над дорогою. Сумчани зафіксували це та звернулися в редакцію СТС, щоб ми допомогли посприяти виконанню обов'язків комунальників. 3 травня сумчани нам надіслали фото, на яких видно, що на хіммістечку біля 21-ї школи зламана гілка висить над пішохідною зоною. Ми ж вирішили перевірити на власні очі. Другий тиждень ця гілка зависла на цьому дереві. Вона висить прямісінько над цією дорогою, де діти кожного дня йдуть до школи і наражає їх на небезпеку. Минуло 10 днів, величезна 3-метрова гілка й досі тут. Це місце огородили працівники школи, щоб хоч якось запобігти лиху. Не на камеру вони повідомили, що звертаються до відповідальних структур. Ще з квітня та діла немає. Плануємо виїхати, туди буде їхати машина не тільки із-за ветки, розумієте? Ми будемо їхати взагалі виконувати комплекс робот. Тобто і там удалення буде, і підрізки, і все по хіммістечку, і удалимо ту ветку. Тож будемо сподіватися, що цього разу чиновники виконають обіцянку. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС. Що буде з романтикою? З таким питанням прийшла молодь до міського голови. Студентство нашого міста на чолі з президентом вирішили остаточно дізнатися, що ж буде в приміщенні колишньої романтики, яку зараз активно відновлюють. Очільник міста віддав всі повноваження молоді і запропонував їм вирішити самим. Я їм даю м'яч і поле грати. Коли правила гри і будете готові, у вас вже будуть, і ви будете готові грати, приходите і кажете, на папері це буде 10, 20, 30, 10. А це наш ось проєкт, і ми готові його обговорювати. Студентський президент запропонував створити ініціативну робочу групу, яка буде збирати пропозиції від активної молоді. Також на зустрічі запропонували кандидатуру на посаду директора молодіжного центру Ігоря Ганенка. Міський голова надав можливість бажаючим подати свої кандидатури до четверга. Україна може зітхнути із полегшенням. Головний пісенний конкурс Європи «Євробачення-2017» добіг свого кінця. Суми також долучилися до гранд-фіналу. У парку імені Кожедуба для прихильників конкурсу облаштували фан-зону. Що відбувалося у сумському євротаборі та хто здобув перемогу цього року – далі у сюжеті. На побачення з Євробаченням прийшли єврофани Сум до парку імені Кожедуба. Подібних фан-зон по всій Україні було лише 4 – у Києві, Львові, Харкові та, звичайно, у Сумах. Незважаючи на дощову погоду та холод, під сценою зібралося чимало сумчан. Мерзну. За кого будете вболівати? За Болгарію і Іспанію. Ну, чому подобається? Подобається, ну, гарні голоси дуже хлопців. Приємні. І так... Будете до кінця дивитися? Сподіваємося, але подивимося по самопочуттю, холодно просто. Для того, аби містяни дійсно відчули атмосферу Євробачення, організатори створили для глядачів подорож у минуле. Лунали переможні пісні, а також усі хіти, з якими українці їздили на конкурс. Вірка Сердючка, Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Джамала. Сумчани почули усіх. У нас багато талановитих
виконавці, такі як Джамала. Завдяки їй ми здобули перемогу в тому році на Євробаченні. Також цю групу, яку нашу українську групу, також ми підтримуємо з усіма. Після завершення концерту на великому екрані розпочали пряму трансляцію конкурсу. Ну, я люблю Україну, як буду підтримувати своїх співаків, співака Торвальда. Ну, звісно, за Україну. Чому за Україну? А тому що я люблю Україну, це моя рідна сторона. А за яку країну будете вболювати? Ну, за Португалію. А чому? Чим подобається? Подобається пісня і співак. І ця пані виявилася права. Переможцем українського Євробачення став португалець Сальвадор Собрал зі зворушливою композицією «Кохати за двох». Співак отримав найвищі бали як від журі, так і від глядачів. Друге місце посів 17-річний Крістіан Костов з Болгарії. А ось улюбленцями українських глядачів цього року став запальний гурт з Молдови, який виборов третє місце. Саме за них проголосувала більшість українців. Україна ж, яку представляв рок-гурт «Оторвальд», показала найгірший результат за всі роки участі країни у конкурсі – 24 місце з 26 можливих. Не обійшлося і без скандалів. Під час виступу минулорічної переможниці Євробачення Джамали один із глядачів вибіг на сцену і оголив сідниці. Це сталося у прямому ефірі, і скандальну витівку побачили більше 200 мільйонів глядачів по всьому світу. Хуліганом виявився українець Віталій Сидюк, якого називають провокатором зірок. За спущені штани на сцені Євробачення пранкеру загрожує 5 років в'язниці або великий штраф. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС. Таким для сумчан видався понеділок, 15 травня. Більше цікавих новин ви можете знайти на нашому сайті sts.sumy.ua. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося завтра о цій же порі. Залишайтеся з СТС, адже ми працюємо для вас.